На Рівненщині міліціонери взяли від іноземців 2000 євро хабара. Попередньо встановлено, що правоохоронці одержали гроші від громадянина Республіки Польща та Нідерландів. Останні намагалися уникнути кримінальної відповідальності за незаконне переправлення громадянина Республіки Шрі-Ланка через державний кордон України. Представником Корецького відділу міліції було затримано на кордоні з Рівненською областю автомобіль, де знаходилися громадянин Польщі, громадянин Республіки Нідерландів та громадянин Республіки Шрі-Ланка, які намагалися організувати перевезення через державний кордон України громадянина Шрі-Ланки, в зв'язку з чим вони були затримані і в подальшому вказаних працівників міліції виник умисел на незаконно допомогти їм у організації перетину через державний кордон України громадянина Шрі-Ланки. За це міліціонери вимагали хабара у розмірі 2000 євро. Вони обіцяли не порушувати кримінальну справу і сприяти нелегальному перетину кордону України громадянину Шрі-Ланки. Вказані працівники міліції, щоб себе не викривати, тобто прикрити свою незаконну діяльність у організації допомоги, в організації перетину кордону, повідомили прикордонники Волинської області, що має відбутися такий факт, незаконний перетин кордону такими-то громадянами. Втім, завершити розпочати не вдалося. Міліціонерів затримали. Року прокуратурою міста порушена кримінальна справа відносно двох працівників управління внутрішніх справ в Рівненській області. Зокрема, це старшого переповноваженого відділу боротьби зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми. Управління внутрішнім справом та уповноваженого сектору карного розшуку Корецького райвідділу міліції. Нині один підозрюваний в отриманні хабара перебуває у СІЗО, інший – у лікарні. Чоловікам може загрожувати до 10 років позбавлення волі.